Готуємо смачненькі гречаники. Вітаю вас на каналі «Готуємо з Олесею Піжик». Сьогодні, звісно, я до вас не з порожніми руками. Ось ціла гора ароматних, смачних і простих у приготуванні гречаних котлет, або ж, як ми звикли, гречаників. Це дуже смачно і швидко, і корисно, і особливо в тому випадку, коли у вашому холодильнику вже є відварена вчорашня гречка. Підлаштовуйте цей рецепт під себе, як захочете. Хочете пісний варіант – приберіть звідси яйця та сметану. Хочете зробити котлети більш ситнішими та соковитішими – додайте трохи фаршу. Обирайте для себе те, що вам до вподоби. А я полюбляю саме такий варіант. Зі сметанкою або ж з томатним соусом – це дуже смачно. Тому зберігайте собі рецепт, а хто вже забув його, обов'язково згадуйте і нехай вам буде смачно. Ну, вже дуже багато ось такої смакоти виходить. І для їх приготування всі інгредієнти знаходяться перед вами на екрані, тож ставте на паузу і вивчайте детально. Або все, як завжди, знайдете в описі під цим відео. Завжди все є на кількох мовах. А розпочинаємо ми з того, що нарізаємо цибулю для обсмажування. Не принципово її дрібненько нарізати, адже все буде подрібнюватись. Ось таким чином, як вам зручно. На пательню відправляю половину олії, це десь 1 столова ложка. І туди відразу нарізану цибульку і моркву натираю на крупній терці. І також відразу до цибульки я буду обсмажувати їх разом. Натерли, ось так відправили і на середній вогонь ставимо. І в мене є ще одна пательня така ж, відправляю туди ще ложку олії і нарізаю грибочки. В мене ось такі печериці, я її гарно-гарно промила, просушила паперовим рушничком і ось так нарізаю довільними частинками і також відправляю смажитись. Смажу паралельно, постійно помішуючи, далеко не відходимо, щоб нічого не підгоріло. Ось так. Обожнюю просто ці звуки. Далі беремо зручну миску, відправляємо туди відварену гречку. У мене ось така, бачите, розсипчаста. Якщо у вас є вже приготована, супер. Сюди ж обсмажені грибочки і обсмажену цибульку з морквою. Є. І поки воно все тепле, я сюди відправляю всі спеції та сіль, щоб вони гарно розкрилися і віддали свої аромати. Спеції можете додавати будь-які, Я напишу, які я додавала. Перемішуємо легесенько. І відразу ж сюди додаємо яйце і сметану або йогурт, що у вас є. Можете й зовсім яйця і сметану не додавати. Все гарно триматиметься купи. І погружним блендером я все подрібнила. Можна також м'ясорубкою це зробити, а можна не подрібнювати, друзі. Можна так зробити. Далі беру холодну водичку, дощечку, на яку буду складати готові вже котлетки, гречаники. І ось таким чином дуже легко і дуже швидко формую котлетки. Не хвилюйтесь, що вони, якого вони розміру, можна робити побільше, як я ось роблю. Все, в принципі, проготоване вже, тому рум'яна скоринка і все. Нам потрібно, дивіться, скільки виходить, 22 штучки з такої кількості інгредієнтів. А далі, дивіться, я пательні змащую просто так пензликом, небагато олії, і смажу паралельно на 2 пательнях. Це дуже швидко. Погляньте, як це виглядає. Головне, далеко не відходьте, щоб нічого не підгоріло. Буквально кілька хвилинок, рум'яна скоринка з одного боку, з іншого, і готово. Трішечки вас хочу подразнити, дивіться. Як це апетитно. І ось така краса виходить. Я їх ще викладаю після обсмажування на паперові серветки за необхідністю. І дуже багато смакоти і користі на вашому столі. Тож зараз це скуштуємо і ви обов'язково також готуйте. Друзі, ну а я куштую гречаники на другий день. І зараз буду разом з вами із задоволенням снідати. Холодними я їх полюбляю більше, тому
Ось так виглядає моя збалансована тарілка. Овочі, звісно, багато овочів. Обожнюю м'ясо, в мене це тушкована печінка, якщо комусь цікаво, з овочами. І, звісно ж, гречаники. Холодні люблю більше. Це дуже смачно, насичено. І знаєте, в ролі тих потрібних корисних вуглеводів на тарілці, якщо вже трохи проїлися каші, то такий варіант приготування гречки – це саме те, що потрібно. Це дуже смачно, це ніжно, це ситно. Тому я обов'язково рекомендую згадати цей рецепт. Якщо ви забули, готуйте, і нехай вам буде смачно і корисно. І всім смачного, хто зараз снідає. Друзі, якщо вам був корисний рецепт, обов'язково дайте про це знати лайком, коментарем. Це для мене дуже важливо, щоб я розуміла, чи я рухаюсь у потрібному напрямку. Підтримуйте обов'язково український контент, самі переглядайте багато різноманітного українського контенту на просторах Ютубу, його вже стає більше, і це приємно, і звісно ж, звісно, підтримуйте своє, тому що це українське, воно того варте.